Вітаю глядачів на першому діловому в ефірі «Бізнес-діалог», тож ми розпочинаємо. Наразі у пенітенціарній системі триває реформа. Один із головних напрямків – це проєкт «Велика приватизація в'язниць». В процесі реалізації цього проєкту ми побачили успішні кейси, але їх небагато. Про стан справ поговоримо із заступницею міністра юстиції – це пані Олена Висоцька. Отже, вітаємо вас в нашій студії. Вітаю. Пані Олена, зокрема, ми маємо зараз новину, що 28 жовтня на онлайн-аукціоні на приватизацію буде виставлено недіючу Ковальську виховну колонію. Новий власник. Він отримає будівлю школи, гуртожитки, цехи, іншу нерухомість в'язниці. Зазначу також, що площа цієї колонії, вона складає 19,5 тисяч квадратних метрів. Земельна ділянка загалом 4 з лишнім, ну майже 5 гектарів, скажімо так. Стартова ціна об'єкта 41,5 мільйон гривень. За яким методом, по-перше, цікаво дізнатися, оцінювалася ось ця колонія, увесь цей об'єкт? Ну, взагалі, приватизація, вона дозволяє органу управління, майно якого виставляється на приватизацію, зробити це за балансовою вартістю. Але наші об'єкти, вони дуже застарілі, ми розуміємо, що балансова дуже низька вартість, іноді це нулі, фізично зношені майже приміщення подекуди виставляються на приватизацію, тому це було б несправедливим по відношенню до державного майна і до нашого проєкту, до його мети. І ми кожен раз, кожен наш об'єкт додатково оцінюємо, замовляємо експертизу. Експертизу також перевіряє Фонд державного майна на її об'єктивність, адекватність. І тільки тоді об'єкт виставляється на приватизацію. Тому це була фахова оцінка, не суб'єктивна якогось органу, а експерта. А що, от, пані Олена, ви маєте на увазі, додатково оцінюєте? Що саме входить ось от у цю додаткову оцінку? Перспективи цього місця? Чи от що саме? Ні, сама методика передбачає те, що експерт виїжджає прямо на місце своєї оцінки, на ті приміщення, і оцінює їх стан сьогоднішній. Вони, справа в тому, що були побудовані, наприклад, 60-70 роки минулого століття, і фізично, і по бухгалтерському обліку вони амортизувалися, і їх зараз балансова вартість близька до нуля або нульова. Тому він додатково їх оцінює, виходячи з того, яку площу мають ці приміщення, який технічний стан, проводиться оцінка, яка і визначає оцю додаткову. Але насправді нічого із об'єктів додатково не з'являється. Це просто переоцінка з часом. Тому все одно ринкову ціну визначає сам аукціон. Ринкова ціна – це та, яку готовий інвестор заплатити за конкретний об'єкт. І ми можемо тільки потім, після успішного аукціону, порівнювати, наскільки вдало було оцінено цей об'єкт. Так, зрозуміла. Так. Пані Олена, а чи є вже майбутні потенційні покупці саме от цієї колонії? Щось вже можна говорити про це? Ну, це класичне питання перед кожним нашим аукціоном. Насправді ми не ведемо жодних особистих перемовин з жодним інвестором. Це наше табу. Вся інформація про об'єкт подається нами через засоби масової інформації. І я дякую за те, що вашому каналу, що ви запрошуєте нас коментувати ці приватизаційні процеси. А по-друге, на privatization.gov.ua, це спеціалізований електронний майданчик, кожен інвестор може отримати всю технічну, юридичну, фінансову документацію, яка його цікавить про об'єкт. І в тих умовах, коли всі потенційні учасники отримують абсолютно однакову інформацію, може відбутись чесний, прозорий конкурс. Тому наш принцип – ми не знаємо і не ведемо жодних переговорів. Ми так само спостерігаємо за аукціоном, як будь-який учасник. В процесі аукціону тільки не зрозуміло, хто має бажання купити той чи інший об'єкт. Навіть не так. В процесі аукціону ми розуміємо, чи відбувається аукціон, чи ні. Перше питання – зареєструвалось два і більше учасника, чи ні. А друге питання – ми потім спостерігаємо за електронними торгами. Це надзвичайно цікавий процес для нас. Ми спостерігаємо за ставками, які роблять потенційні інвестори, але їх система не висвітлює, хто вони. Вони просто зареєстровані як інвестор один, другий, третій. Тобто ми не знаємо, хто це. І тільки переможця, ось тільки переможця визначає сама електронна система, і Фонд державного майна на своєму сайті оголошує нам переможця і ціну, за яку переможець приватизував той
чи інший об'єкт. Зрозуміло. Окрім також цієї колонії, ще на продаж виставлять Івано-Франківську установу виконання покарань, її площа 67,5 гектарів, стартова ціна 7 мільйонів 800 тисяч гривень. Миколаївська виправна колонія 15,5 гектарів, стартова ціна 17 мільйонів гривень. А тут дещо ціни, якщо порівнювати з тою ж Ковальською, вони нижчі, а гектари більше. А тут виникає запитання, чому? Чи це не привабливі настільки об'єкти? От чому саме така ціна цих об'єктів з такими гектарами? Абсолютно логічне питання. В приватизації не бере участь земельна ділянка. Її не оцінюють як об'єкт приватизації. На ній розташовані об'єкти і право користування від нас, ми відмовимось після аукціону від такого права, перейде до того інвестора, який купить нерухоме майно, тобто будівлі. Тому експерти завжди оцінюють виключно будівлі. Їх технічний стан, їх площі, їх цільове призначення, яке було дуже специфічно, це ж тюремна інфраструктура. Тому ціни абсолютно різні, але ми орієнтуємось на експертну ціну тільки для того, щоб дати старт. Гарна реклама, повідомлення абсолютно всім учасникам потенційним цього процесу про все, воно дасть ринкову конкуренцію між собою, і аукціону будуть відбуватись, і таким чином підвищуватись ціна кожного лоту, я сподіваюся. Ну, а ціна тих гектарів, де немає якоїсь певної нерухомості, просто да, це земля, все одно вона якось закладається? Вона ніяк не закладається. Це право користування земельною ділянкою. Якщо вона більше, ну буває таке, що вона насправді набагато більше, ніж тим, чим користувалась сама установа виконання покарань. Тобто вона була побудована або розташована на більшій площі, ніж цього потрібно для окремих там будівель, то це право переходить до інвестора, оскільки переходить право користування нерухомим майном. Але вона не закладається в ціну. Вона закладається, я думаю, в саму ринкову ціну. Тобто ціну, коли інвестори розуміють, що у них буде право користуватися земельною ділянкою, вони таким чином закладуть і для себе зрозуміють ту ціну, яку вони можуть викласти за цей лот, і будуть сперечатися, і тим самим ринкова ціна буде відповідати насправді і гектарам права користування, якими переходить. Але оціночна вартість, ось ця стартова, вона враховується виключно методикою, затвердженою Фондом держмайна, і виключно по нерухомості. Ну, а як ви оцінюєте все ж таки привабливість ось цих об'єктів із тою оцінкою, да, тої нерухомості, яка в них є? Чи буде активність приватизації? Ну, ви знаєте, це такий процес, який ми маємо... Ми маємо ініціювати. Наша робота полягає в тому, що якщо ми бачимо, що ті чи інші активи не використовуються, не виконують свого функціонального призначення, витягають додаткові видатки з бюджету на своє утримання, ми, як орган управління, маємо це проініціювати. Не можна сказати, що ми повністю відповідаємо за цей результат, або фонд державного майна, наприклад, перекласти на них цю відповідальність. Ні. Наша робота полягає в тому, щоб інвесторів залучити до цього процесу, виставити набагато більше лотів різних, в різних локаціях, говорити про їх переваги, тому що вони є. Інфраструктура у нас реально специфічна, ми розуміємо, що тюремна, в'язнична будівля, вона не за своїм призначенням потім буде інвесторам використовуватись. Але у нас є переваги, наприклад, цікаві локації, гарні земельні ділянки, їх розташування, комунікації, які підведені, тому що всі установи, вони жили. Це не просто під забудовою якийсь майданчик. Це була функціонуюча установа. До речі, пані Олена, тоді цікаво далі поговорити про Ірпінську виправну колонію і про Одеську. Зокрема, локація їх розташування, як на мене, вона приваблива. Ірпінська знаходиться в Коцюбинському, недалеко від столиці, Одеська колонія. Вона знаходиться біля моря, так, 3 кілометри до моря, там також більш-менш хороша інфраструктура щодо цієї в'язниці. Але, зокрема, що Ірпінська на початку року була поставлена на приватизацію? Досі її ще не купили. Одеська вже 3 аукціони пройшла, досі ще не купили. Ви якось, можливо, ваше відомство робило якийсь аналіз з приводу того, чому так відбувається, чому не купують ось ці саме об'єкти, що відбиває попит? Ну, по-перше, те, що з першого аукціону за місяць, який дається на час на інвесторам на подумати, подати всі необхідні документи, зважити всі за і проти і виставити ринкову реальну ціну, ми розуміємо, що це замало часу.
для таких об'єктів. По-друге, це вперше в Україні ми робимо, це вперше, це революція, жодне інше відомство, ну, тим більше в'язничне, не, цим не займалося, тому дуже складні процедури, і ми розуміємо, що інвестори, можливо, з острахом дивляться на ці лоти, але дивляться. І коли говоримо про успішний кейс, це львівська колонія, майно її, ми розуміємо, наскільки виросла ціна в 3,5 більше, так, ніж старту, і старт був також немаленький, 140 мільйонів. Тобто ми говоримо про інвестиції в Україну, це ж тільки частина інвестицій придбати сам лот. Більша частина Україна отримує потім з реалізації інвестиційного проєкту і задуму інвестора. Робочі місця, нова інфраструктура. Дивитися на перспективу. Податки. В перспективі набагато більше отримає, набагато ніж більше виставляється, так, на лотах. Так, це тільки, це просто наша сфера управління, тому ми про неї. Але насправді інвестору потрібно думати і далі, ніхто не вкладе кілька сотень мільйонів, тільки щоб придбати, потрібно розуміти, як розвивати цю локацію. А це величезні кошти. І зважитись на такі інвестиційні проекти також потрібно, ну, з розумом, з часом. І для нас це абсолютно не трагедія, да, що з першого аукціону не відбулося. Це абсолютно нормально. Якщо кожен з нас пригадає, наприклад, якісь вагомі угоди в своєму житті, придбання квартири, наприклад, або автомобіля, ну, щось дуже цінного. Ми ж на це зважуємось не за 2-3 дні, да? Ми так до цього йдемо. Так само і інвестор. Це абсолютно потрібно розуміти, що потрібно погодити всередині. Це, можливо, яке, ну, складне корпоративне управління і прийняти це рішення. Знайти вільні кошти з бізнесу для того, щоб потім оплатити ці лоти. Це абсолютно нормальна історія, все буде нормально. Ми працюємо над тим, щоб виставити всі наші лоти на аукціони, і потім будемо дивитись, яким чином, які більш в першу чергу вийдуть на приватизацію, які пізніше будуть продавати, в цьому немає жодних проблем. От з приводу Ірпінської ще давайте трохи, і все ж таки з цією Одеською, надалі ж вони ще будуть проходити свої аукціони. Вони Одеська 3 пройшла, Ірпінська також декілька аукціонів проходила, вони далі будуть проходити свої аукціони. А що буде з цінами? На Ірпінську, там, я знаю, було 220 мільйонів початково, потім її на 50% зменшували. А як буде далі? Чи буде залишатися на 50% менша ціна надалі з цієї Ірпінської? Чи все ж таки з огляду на те, що Львівська продалася за майже 500 мільйонів гривень з ПДВ, то чи будуть все ж таки збільшуватися тепер ціни на ці, на Одеську, на Ірпінську колонію? Сама стартова ціна, вона не буде збільшуватись. Заспокоюю всіх інвесторів, це не буде збільшуватись. Це технічно і в законному порядку неможливо. Це закон регулює дуже чітко, закон про приватизацію. Питання в чому, що тільки попит на ці лоти, тільки жвавий аукціон безпосередньо зможе підвищувати ставки кожного учасника і таким чином вийти на більшу ціну, як це було з майном у Львові. Питання в тому, що, ну, дійсно ми зменшували ціну на 50%. Це абсолютно нормальна процедура, законна, але зараз діють обмеження в законі про приватизацію, які зараз не дозволяють зменшувати на 50% або проводити аукціони з пониженням. Є законодавче обмеження, і ми не можемо по-іншому працювати в правовому полі, тому ми говоримо про те, що ці об'єкти привабливі. І інвестори, не чекайте часу, коли буде зниження. Придбавайте їх зараз, беріть участь, і таким чином ви можете знайти собі гарну локацію. Фонд Держмайна нас консультує, каже, знаєте, з практики, коли знижується ціна і стартова набагато менше, то велика кількість учасників і жвавий попит на такий лот, він може взагалі, ну, вийти за рамки навіть розумного іноді за той чи інший лот в азарті і дати ще більшу ціну. Тому гарно, якщо це кілька учасників, які торгуються між собою, але тим самим, знаєте, ті аукціони, які не відбулись, вони показують, що ми не під кого не робили ці проекти. Це була справжня оцінка, відкритий аукціон, щось продається швидше, щось ні. Це абсолютно нормальні відносини між державою і бізнесом. Пані Олено, до речі, бізнес якийсь зворотній зв'язок давав з приводу ось саме з цих колоній, чому, наприклад, немає такої зацікавленості великої, аби купувати ту ж Ірпінську, знову ж таки, Одеську колонію? Ну, ви знаєте, ми, ну, дуже складно, коли ми не спілкуємось, да, ну, з бізнесом, розуміти, який же зворотній зв'язок. По чуткам
є застереження про те, що після аукціону не буде підтримки місцевої влади щодо, наприклад, дозвільних документів, погоджень на майбутнє будівництво. Угу. Тому дуже важлива позиція місцевої влади для інвестора. І тому ми запрошуємо місцеву владу до цього проєкту, до співучасті. Кожну, залежно від локації, це або мер міста, або голова обласної держадміністрації. Ну, всіх, насправді, запрошуємо приєднатися і заспокоїти інвесторів, що після аукціонів Міністерства юстиції, фонду держмайна, потім, коли питання стане погоджень цільового призначення землі, погоджень на будівництво, містобудівні умови, у інвестора не буде жодних зайвих перепон, це буде в межах чинного законодавства. Тому ми залучили зараз, почули, що це дуже важливо і цікаво почути інвесторам, і залучаємо зараз місцеву владу до цього проєкту. Зрозуміло. Я так розумію, що все ж таки із Львівською колонією, там дещо були інші справи, мабуть, там і облдержадміністрація, і мери, мабуть, вони погодилися допомагати інвесторам, якщо цю колонію все ж таки приватизували. Давайте ще інформації про неї. Зокрема, купили її за майже 500 мільйонів гривень з ПДВ. На місці колишньої в'язниці інвестор розбудує соціальну інфраструктуру, забезпечить місто новими робочими місцями. А місцевий державний бюджет отримують податки, виручені від приватизації. Кошти розділять 30% на 70%, 30% до загального фонду державного бюджету і 70% на майбутній розвиток інфраструктури в'язниць. Вірно все, да? Такий поділ саме вирішено робити. Скажіть, будь ласка, пані Олена, все ж таки давайте тут тоді докладніше, що в цьому саме, в цьому успішному кейсі було вирішальним таким моментом, що все ж таки цю в'язницю от, знайшлися інвестори, які купили її. То місце розташування, можливо, тут. Майновий саме комплекс, нерухомість, яка належить цій львівській колонії, підтримка міста, облдержадміністрації. Що тут було? Ну, я хочу сказати, Львів – це прогресивне місто в нашій країні. І якось і самі львів'яни, і місцева влада, вони тільки, коли ми тільки розпочали підготовку до цього проєкту, документацію, вже проявляли жвавий інтерес до цього процесу. Що це? Давно потрібно було це робити і таке інше. І вони навіть без нашого там запрошення особливого, вони комунікували з містянами про те, що в разі успішного аукціону місто дійсно отримує нові робочі місця, сплату до місцевих бюджетів, податків. Угу. Тобто тільки користь. Це не може бути поганим проєктом. Хоча багато ж критики ми також отримуємо від того, що ви нічого не будуєте, вам би аби все продати і таке інше. Тобто ті, хто не розуміє насправді, або де саджати будемо потім майбутніх в'язнів. Угу. Ну, тобто багато міфів все-таки існує навколо цієї теми. То у Львові було повне порозуміння всіх абсолютно учасників цього процесу, що це корисно. І така хвиля, коли всі в абсолютній такій синергії працюють, вона дала от такий перший результат і швидкий результат. Mm-hmm. Хоча ми готові і до довгої такої гри з цим процесом, оскільки він дорогий, оскільки він дуже важливий. Ну, і тут ми не втрачаємо надії, що всі наші лоти будуть так чи інакше продані. Чи можна тоді зробити висновок вже такий, що чому, да, продалася львівська колонія, Рипінська досі ще не продається з Одеською, що все ж таки у Львові була певна підтримка, певні гарантії того, що ті, хто купують цю львівську в'язницю, що вони зможуть там з підтримкою свого міста розпочинати свої проекти, так? Так, публічні гарантії точно були дані. І ми комунікували цю тему, і місцева влада Львова також заявляла це публічно. І я дуже вдячна саме такій позиції, ну, що нас підтримала місцева влада, оскільки локація у нас завжди в якійсь, на якійсь території, де дуже багато повноважень саме у місцевої влади. Тому майно – це наше, звісно, але все одно ми маємо врахувати підходи і позиції містян до цієї локації. Львів'яни, вони зрозуміли, що краще на цій території мати якусь безпечну інфраструктуру, аніж закритий режимний об'єкт, який не зрозуміло, там, що там всередині відбувається. Щодо безпечної саме інфраструктури, я не можу також із вами поговорити про дещо критичні моменти. Критики, вони завжди є, як ви кажете. Особливо такий момент, а що там далі потім буде? Що саме будуть будувати? Зокрема, два власники купили цей об'єкт. Перший, який належить, займається, скажімо так, справами, пов'язаними з нерухомістю, з будівництвом, інший із ринком.
Це Роман Федишин, один з них, який сільськогосподарськими продукціями Шовар займається, тобто це риночні, скажімо так, справи. І це Тарас Зубик, який займається нерухомістю, як я вже сказала. І, зокрема, також критики говорять про те, що в 2019 році висунули вимоги ще в 2019 році до майбутніх інвесторів, що там має бути максимум 25% житла, решта – це спортивні центри.